Телебачення на Полтавщині почалося з телевізійного кореспондентського пункту, який проіснував понад 40 років і був першим у Радянському Союзі створеним в подібному форматі. Робота телевізійників-першопрохідців була дуже складною, розповідає головний режисер Полтави Дмитро Старіков, який працював у корпункті 25 років. Это не то, что сейчас мы снимаем в любом месте, как бы там нужно было много света ставить. Вот все это было очень тяжелым, громоздким, там килограмм 10 была эта камера вместе с аккумулятором, все же оно не пластмассовое, а железное. Створенню розширеного корпункту з 11 чоловік передувала діяльність неофіційного кореспондентського пункту, де працювали у трьох – кореспондент Микола Страшко, кінооператор Дмитро Старіков та водій-освітлювач Володимир Бікчентаєв. В технічному арсеналі був автомобіль «ГАЗ» та 4 кінокамери на плівці. Знімали новинні сюжети для програми «УТ-1», які сама Полтавщина не бачила, адже сигнали з Києва тоді ще не приймали. У нас не было областного вещания, у нас было вещание сразу на всю Украину. Мы делали цикловые передачи, которые включались в общеукраинскую программу. И всевозможные были, начиная от детских «Серебряный звоночек» там передачи и заканчивая там «Украина живу» и «Золотые звезды Украины», «Голосую за профессию», «Слава солдатская». Саме з діяльності Полтавського корпункту і бере початок телебачення «Полтава».